Всім привіт! З вами Тетяна. І цей майстер-клас присвячений пошиттю ось таких милих мініатюрних рукавиць із флісу. Вони стануть дуже оригінальною прикрасою для новорічної ялинки і привертатимуть увагу усіх ваших гостей. Це гарантовано. Для пошиття таких рукавичок нам знадобляться тканина фліс, блискуча стрічка для декору, можна шити і без неї, але рукавички не будуть настільки гарними. Ось така мотузка. Краще було б, якби вона була щось на кшалт ось такої, але в мене не було такої стрічки, підходящої за кольором, тому я вирішила обрати цю. Також вам знадобляться ножиці, олівець швейний, голки булавки нитки та викрійка. Викрійку ви зможете скачати, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Це посилання на Pinterest. Покладіть тканину лицевою частиною донизу, але перед цим перевірте, щоб напрямок ворсу був згори вниз. Ось так, згори вниз. Якщо у вас така тканина, що важко визначитися напрямок ворсу, тоді не заморочуйтесь. Просто покладіть її лицевою частиною до столу. Далі прикладіть викрійку і обведіть її олівцем. На флісі це трошки складніше, але у вас все вийде. Важливо, ось цей елемент викройки не повинен лежати ось так. Інакше, коли це буде готова рукавичка, напрямок ворси буде йти ось сюди, а він має йти у нас сюди. Ми обвели. Для того, щоб у нас вийшла одна рукавичка ліва, одна права, ми малюємо цих дві деталі, цих теж по дві, але вони мають бути дзеркальними. Якщо ми намалювали ось цю деталь так, то другу деталь ми повинні ось так покласти і обвести дзеркально. Те ж саме і з цією деталлю. Коли деталі намальовані, виріжте їх. Я вирізала. Тепер я беру цю деталь. Виріжте для себе, як ви хочете розмістити декор. Він може бути у вас на рукавичці ось так, може бути ось так, може бути ось так, як забажаєте. Я думаю, що я пришию цей елемент ось таким чином. Відрізаю трішечки з запасом декілька міліметрів. І скріплюю булавками. Тепер те ж саме роблю і з другою рукавичкою. Має розміщуватися симетрично. Тобто, якщо я тут так зробила, то тут ось так має бути. Відріжу трішки з запасом. Я складую їх поруч, щоб бачити, на якому рівні я розмістила на попередній рукавичці стрічку, щоб вони виглядали симетричними. Бачите, ось тут стрічку потрібно трішки опустити. Тепер перевіряємо. Тепер вони на однаковому рівні. І ось так перевірю. Тут на однаковому рівні. Ці стрічки потрібно пришити на швейній машині. Пришиватиму я з двох країв. Ось тут зроблю швейний рядок і ось тут зроблю швейний рядок. У мене стрічка дуже сильно осипається. Бачите, з неї сипеться блискуче щось. Я трішки обплавлю їх по краям запальничкою. Я пришила. Ось це можна буде пізніше відрізати. Тепер беремо деталі
Складаємо їх так, як показую я. Скріплюємо в 2-3 місцях булавками. І тепер прошийте на швейній машині, починаючи звідси, ось так, і закінчуючи тут. Закінчити ви маєте на одному рівні із цією точкою. От раз ви тут почали, значить закінчити ви повинні ось на такому ж десь рівні. Якщо вам складно на око визначитися, то просто відмітьте, ось проведіть таку лінію собі умовну. І відмітьте точку закінчення шиття булавкою. Те ж саме зробіть із цими деталями. Тепер вам потрібно взяти ось цю деталь, скласти її ось тут. Скріпіть булавками. Шви можна розгладити, так рукавичка буде акуратніше виглядати. І тут розправте шви. Тут найскладніше, але все одно можливо. Те ж саме зробіть із цією рукавичкою. Якщо рукавичка в цьому місці дуже нерівно прилягає, бачите, вона йде в мене трішки. Ой, я ще й не з того боку прикріплюю. Ось так потрібно складати лицева частина до лицевої. Бачите, її трошки тягне тут. Значить, я тут занадто багато прошила. Мені потрібно цей шов буде трішки розпустити. Ось тепер набагато краще. Але все одно тут трішки тягне. Я зараз ще тут декілька стіпків розпущу. Ось тепер деталі гарно лягають одна на одну. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині, починаючи звідси і закінчить десь ось тут. Так само і тут. Обов'язково починайте з цього боку, де пальчик, бачите? Ось тут, дійдіть до середини і зупиніться. Тепер потрібно загорнути ось таким чином, десь на 7 міліметрів. Скріпіть булавками. Складіть рукавичку, порівняйте, чи однакової висоти ось ці краї. Бачите, ось цей край вище, тому важливо зробити їх однаковими.
Тепер вам потрібно зробити те ж саме з цією рукавичкою і прокласти швейний рядок ось тут. Після того, як пришиєте, знову складіть рукавичку, скріпіть в декількох місцях булавками, особливо розправте тут шов. Тепер настав час цієї мотузки. Вкладіть її ось сюди, якомога ближче до краю. Складіть тут рукавичку. І скріпіть булавкою, щоб ця мотузка не випала. Це трохи складно, бо прошарки тканини товсті. Ось так має виглядати. Тепер візьміть другу рукавичку. Так само скріпіть булавками. Так само розправте цей шов. І другий кінець потрібно перевірити, чи не сильно перекрутилася мотузка. От я бачу, що перекрутилась. Тому я звільню її і по-новому заправлю. І тепер дошию, починаючи звідси і закінчуючи тут. І на цій рукавичці так само, починаючи звідси, закінчуючи тут. Рукавички готові. Лишнє ось це я відріжу. Тепер можна вивернути і подивитися, що в нас вийшло. Ось така краса. Свої рукавички я повішу на ялинку і чекатиму, що хтось добрий покладе туди якусь коштовність. Сюди, наприклад, ланцюжок, а сюди сережки. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався мій майстер-клас. А також напишіть в коментарях, в якому кольорі вам найбільше сподобалися мої рукавички.